Доброго вечора всім. У нас стоїть прекрасна погода, просто шепче. На вулиці хмарно, прекрасне небо. Трохи помало йде дощик періодично. Дуже приємно, прохолодно, правда, трохи вітерець. Але не про це. Хто зі мною раніше, той пам'ятає, що я після квітування на початку літа видаляла два бузка. У мене був з цього боку бузок і з цього боку бузок. Тут був білий, а тут фіолетовий. Дуже набиті, гарні сорти, але вони трохи хворіли. І на початку я не знала про те, що бузок можна стригти, все не знала, як до нього підійти. І вимахали вони в мені такі 4-метрові дерева, які не були тут зовсім недоречні. І під ними була дуже погана земля і нічого не хотіло рости. І ось після того, як я видалила бузок, ми його спиляли. Ми лишили з двох сторін молоді. Тут отакий буде чудернацький, а з того боку рівненький. По дві штучки з кожного боку лишили. Ну, вже тепер я його буду стригти і розумію, про що я буду робити. Але хотіла показати, хто був на той час уже на каналі зі мною, той пам'ятає, яка тут була земля. Я хочу показати, що ж тут у мене вийшло. На цьому місці, ніби оцим камінням, оцим камінням, воно так і було відділено, так як є. Але тут нічого толком не росло. Тут був кизильник оцей повзучий, він так тут і був. І був тут чебрець лимонний, оцей, що кучка така пахне. І ялівець. Решту я тут досадила. Ви подивіться, який в мене получився гарний кам'яний садочок. Я просто в захваті від цих кам'яних троянд, від молодил. Коли було у відпустці, я про це показувала, я їздила тут у сусіднє село, там вирощують рослини, дуже гарний, як він називається, правильно? Не пам'ятаю вірну назву, але дуже гарно. Там молоді люди, вони завзято займаються рослинами, у них дуже гарні хвойні, багато хвойних у мене саме від них. От. І я з'їздила до них і купила оцей барбарис, який ви бачите. Ось такий. І оці молодила з павутинкою. Зрештою, всі молодила від них, лише оцю велику я купила у нас на ринку за 50 гривень, отака здоровенна вона. Я доклала сюди камінці, і ви гляньте, як це чудово. Ну, мені дуже подобається, чесно кажучи, тепер, коли пішов дощик і земля темна, то виглядає таке, ну, дуже охайне. Ну, не знаю, мені так це воно гарно. Взагалі-то я більше не мала де приткнути камені троянди, хоча вони мені подобаються, але вони такі специфічні, їх не дуже легко з чимось з'єднати. А саме ось тут воно так мені дуже гарно, от взагалі дуже гарно. На днях я підстригла цей ялівець голубий, почистила йому всю серединку, вичистила, забрала зайву хвою і поробила такі гарні шапульки, воно сформується з часом. А це у мене новинка цього року, я посадила, це буквально місяць, як я посадила, взяла з розсади, це називається піровська. Гляньте. Я її дуже хотіла, я посадила в двох місцях. Ось тут їй сподобалося, тут сонечко, тут така, ну тут реально бідна земля, вона така була аж пісковата під цим. Але от так гарно, ну, тут мені дуже подобається. Таке воно все, мені здається, доречне. А ось з цього боку воно так не вийшло, бо тому що тут трохи інша в мене історія. Я тут посадила більше очітки. Молодил тут у мене немає. І очітки, і дивіться, тут у мене барбарис. Це мій барбарис, я його вирощувала. Ось там у мене, не хочу топтатися. Але покажу. Це у мене вівсяниця, я розсадила також свою, чогось вона дуже повільно тут зростає, ось одна, друга, а там третя, тут бігає собака, я знаю, в чому тут проблема, тут бігає собака попри пліт, для того, щоб гавкати на дорогу, і тому трохи тут по-іншому виглядає. Ось, і тут я зібрала була свої рослинки, вони також зростають, ну не так весело і не так гарно воно виглядає, як з молодилами. Тут чебрець, ось такий, хочу підійти, там у мене хакура, моя теж хакура.
Зараз покажу. А ще поки покажу, то дивіться. Ну, взагалі, я дуже люблю цю діляночку, не дивлячись на те, що Анабель так сильно підгоріла. Ну, цього року, що маємо, то маємо. А дивіться, яка в мене тут краса є. Ну, звісно, барбарис. Барбариси я теж люблю. До речі, це теж у тих молодих людей я купляла. Але дивіться, що в мене тут є. Ви не уявляєте, це пінесетум. Я комусь писала, що він у мене пропав. Він не пропав. Він так довго, я садила його восени минулого року, і він взагалі не ріс. Не ріс зовсім. Я вже хотіла щось тикнути тут, щось інше, але бачу, щось там між тим сухим гіллям почало проростати, і ви подивіться. Я так про нього мріяла. До речі, його я купляла у Флоріумі по розпродажу. Був один гарний горшочок П9, я його розділила на два. Мені здається, той другий теж відійшов. Ну, я 100% була впевнена, що він пропаде. А тепер у мене він підніметься такий красунчик, що взагалі. А йду вам показати ближче. Оце у мене також хакура. Хакура нішикі, я сама її черенкувала, стоїш у мене є на штамбі. І бачите, як вона гарно, я все періодично, коли не забуваю, йду біля неї і притискаю її ці верхівку, щоб вона кущилася. І буде у мене тут така куличка. Тут взагалі у мене буде все з куличкою. Барбарис буде кулястий. Це у мене славнозвісний бузок, який я закрутила. Дівчата порадили, я закрутила. Ось, потім у мене тут шапошна жимолость, бачите, також куляста. Ну і цей барбарисик, який я показувала. Ну, в загальному ніби є якесь бачення, як буде виглядати цей куточок з часом. Ну, поки що він такий собі. А ось з молодилами воно було дуже, дуже не можу нарадуватися тими тою стороною. Так воно мені виглядає. Оці ще я не стригла. Свої є лівці, верніше, вони у мене стрижені, але тепер не рівняла, бо було дуже спекотно. Потім я їх ще підрівняю, коли ніби казали, що буде дуже, ще раз буде спека з 15-го, але бачу так по прогнозу, що може і не буде. Так що ось так, ось поділилася я з вами, як я переробила оці два пустих, тут нічого не зростало. От просто під тими бузками нічого не зростало. Тепер уже цей, ну, от ця сторона трохи гірше. Ну, а тут от іду, і так мені, тішить мені око. Здалося би підстригти кізильник, але поки він такий кучерявий, то хай ще буде, у нього є ще змога. А, я казала, що я його не стрижу, я показувала дівчатам, що я його не стрижу, а просто ось видно, що я йому не даю рости в сторони, а просто отако і заплітаю. Ну, мені подобається, що він лізе так, ніби на плитку. Мені так воно виглядає гарненько. Ось так. Порадійте за мене, що так гарно вийшло. Ну, на мою думку, звісно. Але порівняно з тим, що там було на початку, під тим 4-метровим бузком, і нічого не росло, то це... Ось я дивлюся на ці камінчики і думаю, можливо, я хотіла... до речі, спочатку я ці камінчики клала для того, щоб Джонік мені не витоптував ті маленькі молоделки, які я купляла в стаканчиках П9. Це були дуже маленькі, це вони так гарно наростають. Ну, взагалі, ви бачите, які різноманіття. Вони і червоні, і зелені, і той гігант, і ці з павутинкою. Звісно, вони мають, напевно, всі назву, але для мене це не має значення. Головне, що мої йожики такі всі гарнющі. Ось так, коротеньке відео. Всім гарного вечора. Буду з вами прощатися. Іду, зроблю собі огляд. Подивлюся, що іде, треба ще підстригти.